Криму надалі вимикають загальнонаціональні телеканали. За це проголосувала Верховна Рада Криму, а її підтримала Рада міністрів. Тепер замість українських телеканалів показуватимуть російські. Деталі від Бориса Сачалка. Ось іноземним журналістам натякають, вони тут зайві. До їх редакції у Криму риваються люди у масках, а у журналістів, які це намагаються фільмувати на мобільний і на фотоапарат під дулом пістолета, відбирають техніку. А щоб наука не фільмувати зайвого, краще засвоїлась, на прощання б'ють по голові. До мене підійшли люди, поклали на землю і забрали телефон у мене і фотоапарат у друге. Як ви думаєте, чому так сталося? Чому так сталося? Тут військова ситуація, тут нема закону. Кожен робить все, що хоче. Окрім журналістів іноземних, у Криму тепер не буде і національних медіа. Телеканали відключають. Замість п'ятого тепер Росія-24, а замість 1+1 тут російський перший канал. А сьогодні із кримського телевізора зникли ще Інтер і перший національний. Ми не емоціонально підходимо до цього питання. Ми будемо діяти згідно закону. Ми подали запроси в українські офіційні органи. Це авторитарне класичне поведення, коли будь-яка точка зрення, яка протирічить моїй єдиній правильній, не є можливою. Тому ми це бачимо в Росії. Є тільки одна точка зрення. Ми це тепер можемо наблюдати в Криму. Ми відключили ту ненависть, которая з цих телевізійних каналів вещала. Практично всі центральні канали показують исключительно однобоко ті события, які відбуваються в Криму. Пропаганда неправильного і некоректного отношения к кримчанам і їх волеизъявлению було прийнято рішення кримськими властями ці телеканали временно ограничить вещання на території Автономної Республіки Крим. Тому кримці тепер дивитимуться російський варіант правдивої інформації. Про необ'єктивність тамтешніх новин всі заговорили ще під час Євромайдану. Ось журналісту Росії 24 вручають на Майдані Оскара за брехню. Оскара вашому каналу Проте, як російські ЗМІ подають інформацію з України, можна лише дивуватися. Ось випадок журналіста Сергія Рульова побили на антимайдані. Ми з Маріїнського парку, ми стояли в мирній акції. Так, а що ми вам ще... А ось як про це говорить НТВ. Напали прямо в тот момент, когда он по заданию редакции снимал на, кажется, вполне уже спокойном Майдане. Кто-то его узнал и крикнул, это он брал интервью у Беркута. И, видимо, для нескольких человек это означало «бей его». А оце з останнього. Ось так про українську армію говорять росіяни. Похоже, нові власті України лишаються контролю над собственними вооруженими силами. Флот теж не підчиняється Києву. А ось насправді. Предложили нам разоружиться. Я заявил, что так как я являюсь военнослужащим вооруженных сил Украины, выполняю приказы командующего военно-морских сил, поэтому ни о каком разоружении речи быть не может. Мы хозяева здесь! Раз, два, три! Борис Сичалко, Діана Скляренко, програма «Вікна», СТБ.